останню суботу листопада в Україні щорічно відзначають День пам'яті жертв голодоморів. Та цьогоріч через карантинні заходи вшановували невинно закатованих голодом українців напередодні. Щоб згадати їх, мітинги реквіми, присвячені 87-й річниці голодомору 32-33 років, пройшли і у Смілі. Зокрема, на кладовищі Орел, де встановлено символічний хрест жертвам голодоморів та політичних репресій комунобільшовицького режиму. В історії України є багато страшних дат, коли доводилося вступати у боротьбу з ворогом та боронити свою державу. Але найстрашніше, коли керівництво держави почало війну із власним народом. І наслідки такого геноциду вражаючі. Ми повинні пам'ятати, яку страшну ціну заплатив український народ за право жити. Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія 1933 року все одно хвилюватиме серця людей. І ще довго із покоління в покоління будуть передаватися спогади про тих, які залишили земне життя в пекельних муках. Як і по всій Україні, біля пам'ятного знаку було проведено молебень. У заупокійній панихиді згадали всіх померлих від голоду 30-х років 20-го століття. О, блаженні, Господи, вічний спокій, подай, Господи, жертвам голодомору 32-33 років, і сотвори їм вічною пам'ять. Голодоморів у 20 столітті було три. Найстрашніший – у 32-33. Це помста за свободу, адже голод був навмисно спровокований більшовицьким керівництвом, щоб знищити вільнолюбивий дух українських селян. У ті страшні роки загинула третина населення України. Не оминула ця страшна смерть жителів Смілянщини. Немає ні одного села, ні однієї хати, якою б не торкнулася страшна косовиця смерті від штучного голоду. Пам'ять усіх, хто не вижив у ті лихі часи, учасники заходу вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти і символічні колоски. Зазвичай у суботу, саме у день пам'яті жертв голодоморів, українці на своїх підвіконнях запалюють свічку. Тож завтра не забудьте згадати усіх, хто страждав, кого забрали сталінські катівні та голодна смерть.